хоч карантинні обмеження в Україні і послаблюють крок за кроком, масковий режим поки ніхто не відміняв. Втім, далеко не всі люди дотримуються цих обмежень. Приміром, в одному з торгівельних центрів можна зустріти покупців без масок. Підтримуються. На процентів 80 підтримуються. Люди самі, люди, громадяни хаотично до того відносяться. Більшість громадян. Ну, багато людей без маски. Дистанцію люди трохи тримають, але багато людей без маски. І в тому є проблема. Ну, тому що на дверях написано одне, а насправді в самому епіцентрі не всі дотримуються. Ну, кожен сам відповідає за себе. Тобто, це залежить від людей. Якщо вони хочуть, вони обороняються. Якщо ні, то це на совісті людей. Обурює свідомих громадян і те, що працівники торговельного центру не роблять зауваження тим, хто не вдягає маску, а подекуди і самі не дотримуються цих обмежень. Теж не дуже дотримуються. Там кругом підійти в ряд побачити. Хлопці обслуговують, тут мене обслуговували, прийшов до мене, без маски підійшов. Також в чергах покупці подекуди стоять впритул один до одного. Тобто мають місце скупчення людей, що не дуже тішить деяких покупців. Тут багато дуже людей, скупчення дуже. І взагалі, як медик, я знаю, що засоби безпеки, рукавички і маски, вони взагалі якби не є захистом. Також деякі громадяни обурені тим, що під час карантину було дозволено працювати великим торгівельним центрам, таким як епіцентр, тоді як середній та малий бізнес опинився за бортом. Обурює єдине дуже те, що от я маленький підприємець. І під час карантину заборонили, хоч податки ми оплачували, а заборонили нам працювати. Епіцентру дозволили. Я вважаю, що це є дуже несправедливо по поводу маленького і середнього бізнесу. Варто нагадати, карантинні обмеження в Україні діють до 22 червня, а це означає, громадяни повинні носити маски в громадських місцях, дотримуватись соціальної дистанції та не забувати про дезінфекцію.